Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про матчі «Динамо» та «Дніпра-1» у Єврокубках, нового легіонера у клубі чемпіонату України та багато іншого. Друзі, перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Почну я сьогодні з матчу київського «Динамо», яке на виїзді програло турецькому «Фенербахче» з рахунком 2-1. І ця поразка стала першою у історії проти «Фенербахче». Ця поразка стала вже п'ятою поспіль. І, звичайно, багато питань до «Динамо», багато питань до тренерського штабу, що потрібно далі робити, тому що неможливо дивитися на гру «Динамо» зараз. До того ж, є таке враження, що у матчах кваліфікації Ліги Чемпіонів, спочатку з Фенербахче, потім зі Штурмом, вони просто витратили усе везіння. Ну а зараз ми бачимо справжній «Динамо», ну а везіння з суперниками зараз просто порівну. Що стосується самої гри, то у порівнянні з минулими матчами стартовий склад зазнав серйозних змін, тому що ми побачили новий дует центральних захисників з Бурди та Сироти. І це була майже головна проблема, тому що Микита Борода вже давно не грав на офіційному рівні, ще й вийшов у стартовому складі, йому було дуже складно, тому що він останні 2-3 роки страждає від травм, і тільки зараз він виходить у стартовому складі, йому дуже важко, і це було видно у матчі. Хоча з приємного до стартового складу повернувся Віктор Циганков, який у подальшому і став, напевно, найкращим гравцем «Динамо», також знову вийшов у стартовий склад Владислав Кабаєв. Ну і у сьогоднішньому матчі були відсутні два нападники «Динамо» – це Артем Бєсєдін та Владислав Банат, ну а замість них вийшов виконуючий обов'язки нападника Денис Гармаш. У першому таймі кияни зіграли просто наджахливо, тому що вони не те, що там створили якогось моменту, вони нічого не створили, вони вдарили лише повз воріт і все. А в іншому випадку вони просто сиділи на своїх воротах і чекали, коли їм Фенербахче заб'є гол. Де у підсумку підопічні Міри Челческу знову пропустили зі стандарту. Це головна боль для усього тренерського штабу і для гравців. Вони постійно пропускають на стандартах, що потім трапилось і на останніх хвилинах матчу. У другому таймі вони вийшли вже трохи кращими. Не те, що прям набагато кращими, але ми бачили, що вони грають трохи краще, вони хоча б доходили до воріт суперника, створювали якісь напівмоменти, або, як я люблю казати, моменти, щоб створювати моменти. Хоча у підсумку «Динамо» забила завдяки сукупності факторів, а саме помилок Фенербахче та індивідуальної гри наших гравців, а саме Буяльського та Віктора Циганкова. І після цього голу я вже думав, ну невже «Динамо» знову пощастить, тому що вони забили з напівмоменту, при тому, що у Фенербахче було багато моментів, але все ж таки ні, знову стандарт. Я не розумію, як вони залишили самотнього Баштауї, який просто замкнув м'яч у пусті ворота. Але також варто додати, що знову матч з Фенербахче завершується зі скандальним присмаком, тому що турки знову поступили по-свинськи. Журналіст «Динамо Київ» Андрій Шахов розповів, що трапилось після матчу. Післяматчева прес-конференція Луческого пройшла дуже швидко. Головний тренер емоційно висловив свою думку стосовно матчу, після чого хотів покинути залу. Але місцеві кореспонденти почали вигукувати провокаційні слова, показувати різноманітні жести. Почали вести себе так само, як фанати Фенеру на трибуні. Ніде не бачив, щоб гравців, що йдуть розминатися, кидали пляшки та ображали їх матерів. Про вигуки щодо Росії та Путіна я взагалі мовчу. Це не всі фанати Фенеру, але їх було багато. Деякі турецькі журналісти поводилися майже так само. У будь-якій ситуації треба залишатися професіоналами. Якщо на прес-конференції були присутні вболівальники, а не професійні журналісти, то хотілося почути відповідь від приймаючої сторони, як так сталося. Також вчора зіграв і Дніпро-1, який грав проти АЗ Алкмару у лізі конференції, але, на жаль, також програв. Але все ж таки дивитися на гру Дніпра-1 було приємніше дивитися, аніж на гру київського «Динамо», тому що дніпряни хоча б йшли вперед, створювали якісь напівмоменти, щось намагалися. В них не виходило, але вони намагалися. І це важливо, коли, якщо команда хоче, і це завжди приємно вболівальнику дивитися на це. До того ж, це був матч з найсильнішою командою у групі,
а попереду ще матчі проти Вадуця та Омонії. І я думаю, там же Дніпро-1 зможе набирати свої бали, набирати очки, перемагати. Та тому подивимось, що буде далі. І дивіться, як виходить. Пам'ятаєте, як всі ми думали, що Динамо та Дніпро-1 будуть збирати бали для рейтингу асоціації УЄФА, а Шахтар буде програвати. А виходить, що все навпаки. Звичайно, це лише перший тур, але перший тур він завжди є таким трохи показовим. Одеський Чорноморець продовжує поповнювати склад новими гравцями. На минулому тижні у розташуванні моряків з'явився потенційний новачок – бельгійський атакуючий півзахисник Зіге Бадібанга, який останнім часом грав у Греції. Про це повідомляє UA Football. Цей 30-річний футболіст має конголеське походження, хоча й народився у Бельгії. Але поки я монтував відео та дивився матчі «Динамо» та «Дніпра-1», ця інформація вже стала офіційною. Також офіційний телеграм-канал Чорноморця додав, що він син колишнього прем'єр-міністра Демократичної Республіки Конго. Але окрім цього, на перегляді у клубі зараз знаходиться Максим Білий. Він є вихованцем Донецького Шахтаря. Раніше він грав за Алчевську Сталь, Зорю, Хайдук Спліт, Маріуполь та Львівський Рух. Також у складі юнацької збірної U19 став чемпіоном Європи. Центральний захисник Шахтаря Данило Удод перейде до Аль-Айну. Про це повідомляє журналіст Ігор Бурбас. Наголошується, що 18-річний українець виступатиме за нову команду на правах оренди. Про трансфер мають офіційно оголосити найближчими днями. Варто зазначити, що клуб із Арабських Еміратів тренує Сергій Ребров, а за команду грає Андрій Ярмоленко. Удод раніше грав за юнацькі команди Шахтаря та Маріуполя. Вінгер Донецького Шахтаря Михайло Мудрик розповів про свій можливий перехід в один із топ-клубів АПЛ. «Звичайно, я мрію грати в АПЛ. Арсенал – дуже хороша команда, дуже хороший тренер. Тож, зі свого боку, я не можу відмовити Арсеналу. Але перехід залежить не лише від мого рішення». І від себе хочу додати, що як же ж показово вийшло, що Шахтар недаремно залишив свого найкращого гравця. І ми ж розуміємо, що 35 мільйонів євро, які вже давали за нього європейські клуби, це не максимальна ціна, ну а взимку буде дуже цікаво спостерігати за чутками стосовно Мудрика. Хоча, навіть якщо перейде за 35 мільйонів євро, треба розуміти, що він на даний час вже заробляє гроші для Шахтаря. І треба розуміти, що ця перемога над Red Bull Лейпцигом дала Шахтарю майже 3 мільйони євро, і звичайно, я думаю, що половина – це завдяки Мудрику. Звичайно, на перемогу заслуговує уся команда і тренерський штаб, але головними героями матчу стали Мудрик та Мар'ян Швед. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео. Для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним Силам України і слава Україні!